Швидкий поспіх – людям посміх, здавна казали у нас. Майже так і сталося цього разу. Хонда рухалася вулицею Собіного напрямком від Київського проспекту до шахти імені Засядька. Водій не зважив на те, що дорога є другорядною по відношенню до іншої вулиці. А головною дорогою в цей момент – чала Мазда. Від удару Хонду викинуло на засніжене узбіччя, і при цьому її водій зазнав ушкоджень.